Замість вирішення цих питань, ви берете і ставите ставленника. Причому кого? По-перше, цю людину від Гудковського, по-друге, відпишили регіонал. І ви нам кажете, що ну вас тут зібралося жменька, що ж ви? Недовольні, вибачте. І ви можете за що мені треба свою сім'ю поправити на свою підтримку, тому що в нього 60 працює. Дивіться, послухайте мене. Одну хвилину. Давай. Приводу Лотковського, так? Угу. Був Яковський призначений головою районної державної адміністрації саме за поданням, ну, відповідних громадських організацій, політичної партії, яку ви представляєте, і ви там теж представляєте. Основні його був обов'язок забезпечити законність і порядок на відповідній території даного району, у вашому випадку Чернівецьку. Постало питання щодо використання, ну якби незаконного використання земельних ділянок. У власної державної адміністрації зразу було відреаговано це звернення. Було звернено на сільгоспну інспекцію, було залучено прокуратуру, яка мала безпосередньо надати вам результат. Слухай, але в тому самому випадку самі діючи на той час голова районної державної адміністрації, який безпосередньо йому підпорядковується територіальний орган управління Державного земельного агентства в вашому районі, мали зробити відповідні висновки і пропозиції до тих земельних ділянок. Так зроблено, і вони не зроблені? Щодо їх використання. Тобто це мало відбуватися на рівні району і прийматися відповідні рішення і за дорученням обласної державної районної державної адміністрації, на той час звичайно головою Якубовським. Чому це не було виконано? Ну вибачте, я на це відповідь. Давайте вам зразу дам відповідь. Це неправда, бо була зібрана земельна комісія. В комісію входив і Дідов, який очолює земельні Держкомзем. Ми спрямували і до вас, і кругом. Ми тільки куди не спрямували. Міліцію, прокуратуру, щоб арештували збіжжя, яке знаходиться на тих засіяних землях. І це збіжжя зібрати, прийняли рішення. І рада своєї функції. Були всі перенаправлені вам, у міліцію, за його що зробили державні мужі для того, щоб Лутковський не зібрав чуже збіжжя. Державне. Україна держава є така. Він зібрав, я вам наперед скажу. Я вам, послухайте мене уважно. Ви звинувачуєте про використання тих земельних ділянок, які знаходяться на вашій території. Ми не звинувачуємо голову облдержадміністрації. Ми тільки догадуємося, що це збіжжя було на мільйон чи на два зібрано, поділено і розподілено і відвезено. Лутковський тому ніякого рішення ніхто не прийняв. Міліція постояла, не перешкоджайте Лутковському збирати. Прокуратура постояла, не мішайте Лутковському збирати. Роз'їхались і розділилися. Оце я тільки так розумію. А що ви зробили для того, щоб це все попало в державу? А я так зрозумів, що все, що ви зробили, це взяли і зняли Якубовську. І взяли, призначили регіонала. Оцей вже розгребеться. Це... Я вам скажу, такі обурені люди зараз. Лутковський самий більший букет подарував у цьому регіоналу. Що ви робите? Це я люди не знаю. Просто ще не чують в районі. Зараз свята. Чим це зараз закінчиться? І люди наші не знали, а Лутковський знав, що це має бути. Антонюк, я депутат районної ради, я не знав, що призначають голову держави. А я ось виконую обов'язки голови районної ради. Мене навіть не попередили, щоб я представлений. Сьогодні громада мене забрала, я приїхав до вас. Скажіть мені, будь ласка, чим ви тут займаєтесь? От як я відки знаю? От скажіть мені, будь ласка, хто до нього позвонив і попередив голову районної ради про те, що буде призначений голова районної державної адміністрації? Що це називається? Це називається переворот. Це називається контрреволюція. Інакше це не називається. От що з цим всім робити? Що давати? Що вам вже давати? Вам давати треба... Ви хочете слухати, або ви хочете тільки говорити? Ну давайте, ми вас слухали вже, я 3-4 роки. Ну так, говоріть, ми вас будемо слухати. Я вас слухаю, яка... Ну хорошо, ваші дії, добре, добре. Значить, я вважаю, що конфліктна ситуація має місце. Це факт. Ігор записував. Значить, для того, щоб цю конфліктну ситуацію розрулити, треба, щоб ваша ініціативна група, яка є, двоє-троє осіб, приїхали наступний робочий день. На жаль, немає голови. Ні сьогодні, ні завтра. Він на лікарнях. Значить, я думаю, що голова буде в понеділок, якщо він не буде. Відповідно, нехай приїжджає. Ну, наступний день це завтра, це не понеділок. Ми викличемо.
Ну, голова, якщо він сьогодні хворіє, то він же не може одужати. Може він і завтра. Ну ви сказали, одужує. Приїжджайте на наступний день. Зараз, наступний день. 12-го значить, голова адміністрації викличе до призначеного голову, щоб ми разом, ви, в першу чергу ініціативна група, щоб новий голова райдержадміністрації сіли і поговорили. Про ми... що можна з Яналом говорити? Значить, тоді мова буде йти про те, щоб він написав заяву, якщо ви це хочете. А для чого? Не важливо про це мова тільки. А зараз люди зійдуться до кінця робочого дня, його винесуть в мусорний бак. Ні, прошу, тільки написав заяву. Ні, ну ви чекаєте цього, щоб ми отпровокуєте. А тепер послухайте наші слідуючі дії. Ми були під Чернівецькою районною радою державної адміністрації 30-го числа, 31-го і сьогодні 5-го числа. І сьогодні ми вже під обласною державною адміністрацією. Слідуючий крок, ми в Києві перед адміністрацією президента. І цього всього до 12-го, до 17-го числа нас зовсім не устраює. Вихідні дні, ви ж розумієте. Ні, 5 і 6 число це не вихідні дні. Ну сьогодні 5 число, немає голови, я ще раз. Ні, а я вам ще раз кажу, що голова, побачивши таке, повинен вже тут бути. Він робив подання на ім'я президента. І кулуарно робив. Я знаю, чому він робив. Тому що у Лотковського є кошти, а в мене їх немає. От я знаю, що не доказова база. Я знаю, що не доказова база. Але послухайте мене уважно. Революція Гідності відбулася не для того, щоб регіонали прийшли до влади. Саме є коаліційна угода між фракціями демократичних сил в парламенті, щоб не допустити регіоналів до влади. Я знаю, що, вибачте, я так вже на народну мову перейду. Лоханувся пан Олійник, призначив регіонала, тому що приїхав на персточник домовлятися з ним. От. А тепер не знаю, як цієї ситуації вийде. Ця ситуація повинна була гриміти по всій Україні, щоб демократи, так називаємо, які прийшли до влади із-за того, що загинули люди на Майдані, тепер ходите по їхніх могилах і призначаєте регіоналів. Все. Я більше ситуації. І з вами про щось домовлятися, чекати 12-го числа. І ми маємо їхати до вас? Ми вже не один раз приїжджали сюди до вас. Опу, рішення ніякого не було. Збирайте. Якраз в районі. А ми його почекаємо. А ми, так, ми говорили з ним. Приїхав, тому що узнав, що ми їдемо сюди. Що ми поїдемо сюди. Вони ж так вичікували. 31-го, 30-го числа Гешкові Олійник сказав, що мені до лампочки. Я завтра приїжджаю і представляю пана Антонюка. Коли почув, що там, дзвонить до Якубовського і каже, слухай, розжені, і ми якісь там домовленості будемо виконувати. Ну, розпусти людей. Люди не для того, щоб якимось якісь домовленості. А це що, Якубовський збирав люди? Це що, люди самі зібрали? А Якубовський не вміє збирати людей. Саме головне, що Антонюк – людина, яка не перечить того, що вона знаходилась в партії регіонів, що вона сиділа в кріслі 18-го числа, коли вбивали людей. І він не вийшов категорично з партії регіонів, коли на Майдані гинули люди. Він це усього не відмовляє.